Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді наступний аукціон у Віолеті. Забрав на Укрпошті. Вирішив вам. Запакований, як бачите, добре. Я нажму паузу, щоб не гаяти вашого часу. І так, що ж було в цій посилці? Був у нас фотоапарат Смена. Фотокамера. Ось така ось раритетна. З цілими ремішками, зі всім цілим. І цікаво подивитися на сам фотоапарат. Ось. До вашої уваги з'являється фотоапарат. Рідкісна штука, в нього є захист. Зараз відкрутимо, щоб його достати з мого чохла. Чохол оригінальний, як бачите, десь клейма ОТК. ОТК 11. Ось все гарно прошито в цілості і сохранності. В непоганому стані. Так, по фотоапарату. Зміна. Звичайний, в принципі, фотоапарат. Нічого тут в ньому сверх такого космічного нема. Ось такий ось у нас об'єктивчик. Ось. Це у нас крутиться, це у нас наводиться, пусковий механізм, ось цей пусковий механізм, так, і це підключається, щоб можна підключити грушу і буде працювати дальній механізм. Так, тут це все працює, ось, це у нас розводиться діафрагма. Ця штука зазвичай скрізь пластмасова, тут металева. Доволі я тут зустрічаю рідкісно. Так, що у нас по стану? Ну, стан такий собі, запилений. Видно, що використовувався. От. Зараз подивимося на її. Щелочка, як все культурненько зроблено, колись було. Це все скидається. Побачимо, чи працює у нас створчик. Так, все у нас працює, все зводиться, кляцає. Перемотка пленки. Працює, в принципі, нічому там не працювати, тут ніякого складного механізму немає. Ось сюди вставляється. Ну, сюди намотується сама пленка, яка вже була з фотокарткою зробленою, перематується сюди. Тут вставлялася сама бухта з пленкою. Ну, в принципі, тут вставлялась вспишка. У нас стається тримка. Тут у нас все радіювання, все працює. Це у нас ограничення, приближення. Ось такий ось круглий, цікавий. Відеоіскатель. Ось. Ну що ж. В принципі, на цьому ми, мабуть, огляд і будемо завершити. Такий ось цікавенький фотоапарат ретро. Вже в наші дні. Ось. В другому стані вже знайти тяжко, але потрапляється. Є на сайті Віолеті. Недорогі ціні. Ось. Хто хоче собі придбати, ссылочка в описі на даний сайт Віолеті, можна буде зайти, придбати, кому цікаво. Ось. Хтось не зможе розібратися, пишіть в коментарях.
відчухнувся. Шкатильчик такий металевий, цікавий. Ось. Закрився. Все. Ось такий у нас фотоапарат. Зміна. Таке зображення. Так, ну що ще можна сказати. Ця зміна перезводилась у нас з 1953 по 1962 роки. Об'єктив тут у нас триплет. Т-22. 4.5, 1.45 приближення. Ось він не затерта. Ударів на ньому немає. Та діоскатель оптичний, ось у нас є діоскатель. Ось. Ну, в принципі, все по даному приладу. В принципі, більше нічого. Ось, казати, в принципі, нема чого. Ось. На цьому будемо завершувати наше відео. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі. Фотоапарат дійсно цікавенький, дійсно в оригінальному стані, непоганому. Все присутнє. Зазвичай цих кришок нема. Це великий плюс. Зображення, що на кришці, що на заді об'єктива стріли. Є, присутні. Ось. Фотоапарат на той час був якби непрофесіональним.